Добрий день, Олександр. Добрий день. Сьогодні у нас Олександр Нікітюк, і ми будемо говорити, в чому сенс творчості та взагалі роботи Олександра Нікітюка. Це перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, ви реалізовуєте дуже багато проєктів у Вінниці і не тільки. І це такі не тільки загальноукраїнські проєкти, але багатонаціональні дуже часто проєкти. Міжнародні, да. Міжнародні, так. І скажіть, будь ласка, в чому сенс особисто для вас? Ну, особисто для мене сенс – розвиток сучасного мистецтва, так як я себе не уявляю просто без цього, без причетності до цього процесу розвитку. Ну, практично все життя, воно оточнюється саме от з цими процесами пошуків, з експериментами різного роду. Ну і бажання створити середовище, в якому тобі комфортно. Кожен з нас шукає. Ну, я трохи егоїст, мабуть, в цьому плані, бо я не шукаю, що потрібно іншим, я шукаю, що потрібно мені. А мені потрібно це середовище мистецьке, наповнене творчими сподіями, наповнене творчими особистостями, з якими можна спілкуватися. І я тоді себе відчуваю, як риба у воді. І тоді мені дуже комфортно і добре. І коли цього не відбувається, ну, щось, значить, мені погано. Тобто мені не добре. Скажіть, будь ласка, ваша творчість, ваша взагалі робота, вона дуже така активна. Скільки проєктів одночасно у вас може бути в роботі? Ну, я намагаюся одночасно не робити проєкти. Вони всі мають свій календарний план, своє місце в календарю року. І іноді буває таке, що один находить на інший, але ну, дуже досить рідко, бо чітко сплановано. Потрібно тиждень або два тижні між проєктами, як мінімум, для того, щоб закрити один проєкт і відкрити інший, наповнити. Але щоб відкрити цей проєкт, потрібно йти, все ж таки приходить, ну, так чи інакше, ми йдемо в нахльост, такий трохи з упередженням, да? Бо, наприклад, щоб зробити класно проєкт, його потрібно почати за півтора, за два місяці навіть до його початку, ну, офіційного, да? Тобто це підготовчий період. Це перемовини з художниками, це перемовини з усіма, з тими, хто надає фінансування. Це підготовка таких речей, як поселення, харчування, да, такі побутові речі, які не зовсім пов'язані з творчістю. Хоча це здається тільки, художник має бути не голодним, він має бути ситим. І хто ситий художник, він може максимально розкритися, він не буде думати, як це, де здобути цю їжу там, чи ще щось, він буде думати, як створити якісно творчий мистецький продукт. І тоді цей продукт буде максимально якісним. Тому ми намагаємося саме створити ці умови максимально комфортні для роботи художників, для їх або роботи, або презентації їх творчості, ну, це теж робота. І воно так і відбувається. Закрити трохи легше проєкт, але не завжди. Треба здавати документацію, звітню документацію, ну, розраховуватись з усіма. Ну, треба теж мати. Скажіть, а протягом року от, яка найбільша кількість може бути реалізована проєкт? Я не рахував. Кожен рік це буває по-різному, в залежності від рішень не тільки моїх особистих, а людей, які відповідають за культуру в місті Вінниця або в інших містах, де репрезентую свої проекти. І, ну, це може бути Карпатський простір, наприклад, в Франковську, такий захід, який, ну, не в Вінниці відбувається. Це може бути Могрицький фестиваль ленд-арту або закордонні. Це от я був, наприклад, у Люблінському проєкті, дуже цікавому, в парку Росточанському. Таке містечко є Звіжинець в Любівському воєводстві, теж лендартовий проєкт, або лендартовий проєкт в місті Вільнюс, Литві, який відбувається в ботанічному саду.
Ну, я декілька разів кажу «land art», «land art», тому що хочу показати, що все ж таки, не дивлячись на те, що я і роблю різні, ну, працюю в різних жанрах, і живопис, і інсталяція, і, ну, багатьох, перформанс навіть. Але головним своїм напрямком я все ж таки вважаю мистецтво довкілля, ну, те, що англійською мовою перекладається «land art». І більшість моїх проєктів, які або як участь в інших заходах, або власна творчість, це все ж таки об'єкти ленд-арт. Скажіть, будь ласка, який проєкт у вас зараз в роботі і що ви будете робити? Ну, тільки відгримів міф ЕНС 2019, енергія сонця, ми знаємо, пройшов під таким дуже красивим символікою, да, сонячною енергетикою, завдячуючи групі компаній КНЕС, які стали спонсором. А от незабаром, практично післязавтра, стартує інший проєкт, який вже існує з 2011 року. Це проєкт «Ревізія». Ну, разом це «Ревізія». Да? Чому «Ревізія»? «Ревізія» – це те, спроба подивитися на те, що ми не то, що не бачили, а ми не мали шансу побачити. Бо, ну, практично ці художники, які представлені в цьому проєкті, вони, ну, навряд чи приїхали би до Вінниці, до провінціального містечка, показувати себе як митців. Бо це дуже-дуже високий рейтинг. Це художники, які займають високий дуже рейтинг. Це ми бачили в такому проєкті і Віктора Сидоренка в 2012 році. Ми бачили Влодко Кауфмана в 13-му з тижнем актуального мистецтва в Вінниці. Ну і багато іншого. Гліб Вишеславський, Оксана Чепелок. Того року був литовський проєкт, саме Інга Робайте презентувала проєкт того ж самого ленд-арту, що відбувається в Вільнюсі. Причому прочитала лекцію з показом світлин за 12 років існування того проєкту, такий великий, мощний. Цього року ми показуємо молоду художницю, ну, таку ще молоду художницю, але вже дуже відомо, вона навіть пише не просто там Іра Азарінська, Одеса, да? Там вона пише Іра Азарінська або Озі, ще її псевдонім, Одеса, Венеція, так, ну, одною ногою там, другою тут. Тобто, ну, її знають по всьому світі, вони знають дуже добре в Польщі, так як вона лауреат такого гранту Міністерства культури Польща «Гауде Полонія». Півроку жила в Польщі, робила там свої об'єкти. Вона дуже активно їздить по світу і репрезентує себе в цьому світі. В Україні її теж дуже багато знають. Були проєкти і в мистецькому арсеналі, ну, в київських галереях, ну, і в одеських, звичайно, так як вона сама родом із Одеси. Історія художниці досить цікава, але цікава і підходи її незвичні. Зараз вона робить проєкт, тут і його тут презентує під назвою «Базар, ринок, Майдан». І це проєкт живиці, нібито він не закінчений, він початий, але він в процесі. І не дивлячись на це, вона його виставляє як частину того процесу, тобто, ну, де глядач, як діалог, де глядач може впливати на процес формування того проєкту. Він стає співавтором, навіть з художником. Ну, це досить цікава ідея, і сучасне мистецтво, воно переходить дуже в такі, займає такі дуже цікаві форми. І ми побачимо дуже незвичну інтерпретацію саме сучасного мистецтва, але таку трендову, дуже трендову, яка, ну, така виставка могла б відбутися де-небудь там в Кьольні, там в Лондоні, там в Берліні, наприклад, там або в інших європейських містах можна було б побачити таку виставку, таку схожого формату. В Україні, на жаль, ще ми картини, там ліс, полянка, натюрморт, портрет,
А тут вже є якби діалог і дослідження, і ну, дуже багато всього. Ну, не тільки Іра Зринська, Озі буде представлена, вона буде, ну, її презентацією ми відкриємо проєкт. Але ж далі ревізія не закінчується, ми знаємо, що вона триває завжди десь біля тижня. І ми продовжуємо майстер-класами іншої художниці відомої, Надії Білокур. Вже вона з міста Суми. І завжди нас цікавить такий напрямок, як лайт-арт. Що ж таке лайт-арт? Да? Так, ну, ігра зі світлом, да? Робота зі світлом. Ну і Надя вважає це як такий медитативний такий спосіб пошуку самого себе, ну, через роботу з цими флюороматеріалами, які світяться, з, ну, з такими незвичними якимось техніками світлового мистецтва. І вона поділиться своїм досвідом і може разом з колективом художників, які будуть приймати участь в майстер-класі, вони відкриють щось нове. Да? Може, якісь з'являться інноваційні проекти, які потім ми зможемо репрезентувати ще в інших проектах. Наприклад, там День Європи або Опера Фесті. Ну, інтегрувати вже далі цей досвід в інші якісь напрямки нашої роботи. Ну і зазвичай, хоча ми художники, ми завжди співпрацюємо з іншими культурними напрямками, з поетами, письменниками, з музикантами, хореографами. Ну, цей раз у нас буде хореографічна композиція, була поставлена така New Ans. Ну, «Нью» великими і «Анс», такий танцювальний як колектив, вони працюють в такому напрямку, як «Contemporary Dance», і вони спробують представити свій танцювальний хореографічний перформанс на відкритті. І «Юн Він Джаз», це наші молоді музиканти, вони зроблять джазовий перформанс. Наскільки молоді? Ну, молоді, юн він джаз, так називається. Ну, юні, це, да. Підлітковий? Ну, підлітковий, так. Да, да. Ну, це вінницькі наші музиканти, які, ну, бо ми хочемо, щоб десь була ця комунікація. Існувало візуальне мистецтво, музичне, театральне, ну, щоб вони переплітались між собою. Тоді народжуються нові сенси, народжуються нові ідеї. Художники ходять на концерти, музиканти ходять на виставки, да? Тобто, ну, підтримують, ну, намагаються розуміти. Потім роблять якісь спільні проекти. Ну, можливо, після того і якісь з'являться, ну, проекти на синтезі музики і образотворчого мистецтва, наприклад, да? Або на синтезі образотворчого мистецтва і хореографії. Ну, щось може виникнути. І так, як ми знаємо, проходив того року Айр Гогольфест в Вінниці, де я був куратором візуальної програми, і теж там була спроба робити ці синтези. Ну, там було складніше їх зробити, бо все ж таки Гогольфест, там чітка структура в нього є, де відокремлені ці шматки, де окрема театральна програма, концертний майданчик і візуальна програма, вони дуже їх важко сплісти разом, бо там жорстка позиція самих організаторів. Проанонсуйте цей проєкт, коли, де ми це все зможемо побачити. Ревізія почнеться післязавтра. Це буде 26 березня 2019 року, і відкриття буде о 17:00. А де воно буде? Воно буде в галереї «Артшик» або галерея 21, це вулиця архітектора Артинова, 12А, 4-й поверх. Ну, ласкаво просимо. Обов'язково звертаємо. А тепер скажіть нам, а що далі? Закінчується ревізія? Які наступні? Ну, далі буде маса просто проєктів. Ну, є такий проєкт, мені буквально, от я їхав в тролейбусі, пишуть люди, художники з інших міст, бо
мав таку необережність об'явити резиденцію, кота Ганса. Я, ну, до мене прибився кіт, я його забрав, назвав його Ганс. Сижу ось весь в коті, бо він ліняє. І ну, він такий цікавий. І я вирішив, ну, знаєте, як коти, ну, коти думають, ми думаємо, що коти живуть в нас, коти думають, що ми живемо в них. Тобто він одразу став хазяїном цієї резиденції, і я запропонував художникам приїхати і попрацювати з такою складною темою, як глядач і, ну, пошук якихось взаємовпливів глядача і художника. Да? Тобто, може бути, ну, попрацювати тематично. Але зараз думаю звільнятися від тої тематики якоїсь жорсткої, і просто от художники, хто хоче щось робити, може раз в місяць приїхати до кота Ганса і створити якийсь арт-проект, або об'єкт, або картину написати, або, ну, якийсь твір сучасного мистецтва. Ну і зараз я отримую обратний зв'язок. Мені пишуть з Кривого Рогу, з Дніпропетровську, з Запоріжжя, з Львову, Києва. Всі питають, що, як робити, коли їхати. А я ж кажу, ви ж пишете, там є умови, тільки раз в місяць. Ну, це така програма, вона така довго тривала, вона весь рік буде тримати. В кінці року ми побачимо, що нам видасть куратор Ганс з художниками, ті, які будуть приїжджати до нас протягом року. Але ж такий проєкт, як Європа, ніхто не відміняв. Да, такі, ну. І зазвичай ми кожного року якимось чином долучаємося до цього проєкту. Ну, якось, ну, по-різному. Я ще точно не знаю, яким чином цього року ми будемо. Ми тільки ведемо зараз переговори, але, ну, щось цікаве ми зможемо представити на День Європи в місті, який відбувається завжди в травні. І це одне з таких трендових і брендових наших свят, міста, по якому навіть визначають Вінницю. Ну, я кажу, саме найкраще святкування Дня Європи практично відбувається у Вінниці. Завжди. І, але ж, крім того, є дуже багато таких ще підпроєктів. І з нетерпінням просто очікую. Опера Фест, цей проєкт дуже вже ми полюбили. Ну, я був куратором візуальної програми 2 роки поспіль. Ну, маю надію, що і цього року вдасться щось зробити і для Опера Феста, і для міста Тульчин, яке теж стало таки ще одним моїм рідним містом, бо практично вже кожної весни знаю, їду там, живу в Тульчин. Мене зі мною там вже здоровиться, півміста знають мене. Ну, я думаю, що десь, коли приїжджаєш в Тульчин, вже відчуваєш себе в чужому місті, відчуваєш нібито, ну, ще одне місто твоє, да, де ти можеш жити і працювати. Ну, може, дасть Бог, цього року вдасться щось зробити і там. Літо – це такий теж багатовекторний напрям, багато буде векторів, напрямків. Я хотів би зробити ще одну персональну виставку, бо в мене була практика робити їх раз в 10 років. В 2018-му я порушив цю практику, я зробив не через 10, а через 8 років, не дочекався 10 років в Кристалевому музеї. Ну, а в цьому році, я думаю, а чому мені чекати? Бо пульс б'ється, мистецький, ну, показувати є, що роботи є. І, може, цього року ще зроблю ще одну персональну виставку для вінничан. Але ж потрібно себе не тільки в Вінниці показувати, і за кордоном. І маю дуже цікаву пропозицію від Краківської галереї, ну, да, навіть організації, мистецької організації, Стоварищення таке є мистецьке, Артур Вабік його курує, художник і викладач Академії штук пінкних у Кракові. І вони запросили презентувати свій експериментальний творчий проєкт. Я можу жити від тижня до двох в місті Краків за рахунок організації і створювати будь-який проєкт, який, ну, що я відчув, що я хочу там показати в цьому місці.
Що ж, повертаючись до початку нашої розмови, дуже хочеться спитати, з чого почалося це, оцей ваш ритм життя, з чого взагалі це все почалось, що ви почали змінювати суспільство через мистецтво? Що було поштовхом? Ну, я суспільство не можу змінювати. Я можу впливати тільки на умови або передумови для появи таких змін. Тобто суспільство може щось робити чи не може, суспільство може реагувати, може не реагувати. Іноді люди не реагують на сучасне мистецтво, так як не завжди готові просто для цього. Щоб, наприклад, щоб бути готовим, взагалі завжди є дві сторони. Є сторона, яка продукує мистецький продукт, а інша, яка споживає. І обидві сторони мають бути готові до того. І якщо художник вивчає сучасне мистецтво, глибоко його копає, наприклад, люди не будуть так глибоко відшукувати ці сенси, ці глибокі якісь тренди, може навіть в тенденціях таких розвитку мистецтва сучасного, не буде так глибоко копати, як художник, і тому буде завжди виникати непорозуміння на першому етапі. Що думає людина, яка там приїхала з села в перший раз, вона заходить в Третьяковську галерею і бачить чорний квадрат Малевича. Що вона скаже? Чи я дурний, чи не знаю, що мене з дурні з мене роблять, зафарбували чорною квадратик, намалювали, каже, що це велике мистецтво. Ну, він так буде сприймати, бо він не знає історії Малевича, він не знає історії супрематизму, історії цього квадрату, для чого він був, як художники. Це треба дуже мати глибокі познання, щоб розуміти, що ти бачиш. Бо не завжди те, що ми бачимо, несе правду. Да? Ми можемо бачити під одним кутом, руку ми бачимо отак, ладошки показуємо, вона плоска, да? Отак показуємо, вона тоненька. Да? Отак. Те ж саме відбувається і з мистецтвом. Якщо ми щось знаємо, ми починаємо бачити. Якщо ми не знаємо, ну, як би ми не дивилися, будемо бачити тільки край. Тоненько, а іноді навіть його не бачите. Буває так дуже тонкий папір, ми не бачимо. Ми бачимо тільки дуже тоненьку смужку. А якщо розвертаємо так, ми бачимо вже і текст, і підтекст, і бекграунд того всього. Багато всього. Хочеться запитати, як реагує взагалі українське суспільство протягом цих років, що ви привозите різні проекти в Україну, працюєте в таких досить незвичних жанрах для глядача? Я думаю, що публіка вже виросло вже покоління молодих художників і шанувальників мистецтва. Зараз дуже з'явилася така велика мережа галерей і інституцій, які працюють з сучасним мистецтвом. Бо коли ми починали там в 2001-2002 роках, це були перші спроби наші щось показати, ну іноді спочатку вишукувалася черга на виставку, бо щось незрозуміле, щось нове захотілося людям побачити. Але ж потім почався процес, а що вони таке щось роблять, незрозуміле, що ми не можемо цього, ну, ми не доганяємо цього. Краще б вони малювали картинки, там, якісь, ну, зрозумілі там, образи. Але ж час проходить, але навіть тоді ми не могли дати посилання, ну, сказати, ну таке ж саме відбувається в Пінчук-Арт-центрі. Там вже ж є в Дніпропетровську, да, фонд ізоляція, там показує щось. То, ну, якось посилання, да, зробити, щоб, ну, сказати, ми не одні, є ще хтось. Сьогодні їх дуже багато. Сьогодні, ну, Київ наповнений. Є і мистецький арсенал, і Пінчук-Арт-центр, і багато невеличких галерей, фондів, почали з'являтися фонди навіть мистецькі, ну, платформи різні. Ну і сьогодні вже, ну, ця кількість людей, вона набагато збільшена. Але якщо так взяти Вінницю, все ж таки в Вінниці дуже, ну, набагато менше, ніж там в Києві, Одесі.
ніж у Львові, Харкові. Чому? Бо там є учбові заклади, вищі учбові заклади в сфері академічного мистецтва візуального. І ці місця наповнені цією молоддю, да? Бо молодь вона більш сприятлива для цих процесів, і саме в сфері сучасного мистецтва. Бо вже людині, як там літній, важче там, і переконати, що от, є якісь інші, ну, якісь інші способи самовираження, мистецького самовираження, ніж просто малювання картини або скульптури, звичайних, формування звичайних образів. Да. Ну, так, хоча майстерність ніхто не відміняв. Я тому вважаю, моя власна думка, і що еволюційний процес, він не може, ну, з нього не може випадати якихось шматочків, да? Ну, уявіть собі, це як розвиток людини, да? Вона спочатку, я вже постійно розказую, народжується людина, вона ж обіз'янка, да? Така ще маленька, там, таке червячок, да? Лічинка. Потім вона вчиться там потрохи там говорити, повзати, якісь рухи робити, ложку вже, не одразу ложку взяла і почала їсти, да? Спочатку соска там або грудь, чи як по-українськи. А вже потім він вже виростає, чим старше, він приходить. Але сказати, щоб як він навчиться, наприклад, говорити, якщо він не буде там по-дитячому лепіт, дитячий лепіт є такі, да? Бубнить, тратоділи тратають там по-різному. Ну, але з часом він ніколи не навчиться, якщо не буде цих помилок робити. Да? Тобто, якщо він не буде вчитися говорити. Те ж саме в образотворчому мистецтві. Людина починає, вона має дійти до, ну, пройти цей етап вміння малювати. Да? Він чітко має вміти малювати, вміє робити якісь речі. Тоді він буде глибше розуміти інші процеси. І далі він вже може рухатись і різних, вільно, в різних напрямках. Але цей етап еволюційного розвитку, от як прийшло людство від самого початку, від першого наскального малюнку до там найкращих зразків академічного мистецтва, він має прийти у цю дорогу. Далі роби, що хочеш. Ну, але теж потрібно вивчити, що було вже від, ну, в часи формування саме сучасного contemporary арту. Бо тут, якщо не знаєш, то якраз ти, ну, нічого не зможеш сказати, зробити. Можна зробити вигляд, да, що я там поставити пляму на стіні, сказати, це мистецтво, я бачу в ньому дуже таку концептуальну лінію, дуже складну. Ця ідея плями на контрасті з білою стіною, там, або чорна стіна, там лілова пляма, вона говорить там, мені, виринають з дитинства якісь там мотиви. Можна брехати все, що хочеш. Але ж людина, яка професіонал, одразу цю брехню прочитає теж. Ну, бо є мова сучасного мистецтва. І цю мову, це як іноземна, да, мова. Не можна, можна чути, її теж можна там сказати «ля франце», і там будуть думати, що ти говориш французькою мовою. Да? Ти, може, просто якийсь фільм був такий, що хлопець він не знав жодного слова французькою, а він підробляти цю мову. І воно дуже красиво звучало, і всі думали, о, француз, да? Бо ніхто не знав цієї мови. А виявилось, що він теж не француз і теж не знає мови, просто він так от собі, як попугайчик, дуже красиво вмів повторювати. Але скільки би, ну, людина, ну, людина там не повторювала б, якщо, ну, це не мова, то це не буде ніякого сенсу. Да? Правильно? Це буде мовчання таке. Не мовчання, а просто булькотіння. Ми наразі будемо завершувати. Дякуємо вам за розмову. Запрошуємо вас до нас іще, і ми обов'язково будемо заходити до вас на всякі заходи. Дуже. Так, да, ласкаво просимо.
Так, 26, ну, найближче це 26 березня 2019 року, Арчик, проєкт «Ревізія».